Дорогі друзі, дорогі мої підписники, дорогі колеги, з щирого серця хотів вас привітати з прийдешніми святами. Свята Котя, святий вечір, який об'єднує коло людей, побажати міцного здоров'я, наснаги, добра. Вітаю ТОВ «Агрокомпанія Прикарпаття», що видає паї нам в селі. Міцного здоров'я, щастя, наснаги в роботі. Вітаю ТОВ «Санаторій Медобори». Вітання своєму колективу. Міцного здоров'я, наснаги, дорогі друзі. Повірити у сказкове диво, це нас кажучи, диво, свята приходять, коляда. Нехай в кожну домівку зайде коляда. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого. Всьому колективу ТОВ «Санаторій Медобори» вітаю вас з Різдвом. Побажати здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. Вітаю також з Ладичина пана Романа Ореховського. Міцного здоров'я, наснаги. Петра Паламара з Миколинець, передаю йому щирі вітання. Пампуху Андрію, передаю щирі вітання моєму колективу. Агриненко Андрію, передаю щирі колективу в роботі. Передаю ракету Богдану, щастя, здоров'я, всього найкращого. Передаю також всім, кого я знаю і хто мене знає. Щастя вам, здоров'я і всього найкращого.